Дочизна найбільш виконуваних і улюблених публікою скрипкових творів Чайковського входять три п'єси, об'єднані у цикл «Спогади про дороге місце». Вони були написані в 1878 році на прохання Надії Філаретівни фон Мек для домашнього музикування і названі в пам'ять про перебування композитора в її маєтку в Браїлові, де зараз знаходиться музей Чайковського і фон Мек, і де вчора відбулися традиційні браїлівські музичні зустрічі, перший концерт в рамках нашого фестивалю. Петро Ілліч Чайковський. Роздум з циклу «Спогади про дороге місце». На сцені струнна група симфонічного оркестру філармонії, соліст Олександр Грицаєнко, диригент Раміро Аріста. Thank you.
Ромеро Швейцарія, Ромеро Аліста Аргентина. Ще одна відома яскрава концертна п'єса Чайковського для скрипки з оркестром. Вальс «Скерцо» Чайковський написав у 1877 році і присвятив його своєму учневі і другу скрипалеві Йозефу Котику. Яскравий тематизм, віртуозна техніка, бравурні пасажі, які вимагають від соліста блискучого володіння інструментом, і при цьому яскрава образність, яка йде від улюбленого композитором жанру вальсу. Петро Іллінь Чайковський, вальс «Скерцо», виконує Олександр Грицаєнко, диригує Раміро Аріста.